В області з'явилося унікальне обладнання. Ангіограф встановили в Тернопільській міській комунальній лікарні номер 2. Цей апарат безкоштовно передав інвестор. В інституті імені Шалімова в Києві є підготовлені люди, і ми надіємося, що з допомогою медичного університету, який курирує нас кафедра по кардіології і так далі, ми почнемо працювати активно, будемо надавати допомогу як жителям міста Тернополя, так і всім, хто буде потребувати цій допомоги. Розвиток хірургії сьогодні направлений на зменшення смертності та тривалості перебування хворого в лікарні. Це обладнання найкраще сприяє досягненню таких результатів. Сам апарат працювати не буде. Дуже багато всього треба сюди вложити, крім, звісно, опиту і вміння врачів. Сам апарат – це тільки железо. Здесь требуються великі зусилля. І, крім того, дуже-дуже-дуже велика підтримка медицинського сообщества. З допомогою ангіографа тернопільські медики проводитимуть операції на судинах серця, головного мозку та живота.